є деякі схожі ознаки на булінг, так таке є. Тобто вчителі дзвонять до нас, повідомляють, що щось таке схоже є, і просять, щоб ми прийшли, поспілкувалися з дітьми, з батьками. Ми приходимо, спілкуємося, таких явних проявів, яких потрібно вже фіксувати, складати матеріали, в нас поки ще не було. Зараз от переважно діти йдуть на контакт. Тобто вони діляться інформацією, бо, наприклад, що не в них було, а в їхніх знайомих, або щось вони чули, там друзі розказували.